Доброго дня, шановні друзі. Там я десь, як кажуть, робила погрози, що я зроблю про гомфрену насіння. Ось дійшла черга до гомфрени. Гомфрена. Значить, я була вражена. Ну, чим? Тим, що наскільки корисна ця рослина. Мені сподобалась як квітка, але вона в мене була посаджена не там, як вона хоче. Які вимоги до цієї посадки. А була в такому місці. І вона набрала силу уже в кінці сезону. І квіточка, я ось залишила спеціально, я їх не рвала. Ось подивилася, щоб вона дала насіння. Тому що я прочитала, що вона насіння не дає, що дуже важко отримати з неї насіння, не визріває. Тому я залишила, бачите, ось це розовенька. Вона зробила навіть отаку шишечку, бачите, шишечками. Тобто вона відцвіла на всю свою довжину. Така розова, не розова, а вже я не знаю, який це колір такий, передається правильно. Такі шишечки я теж дала, вона як конюшинка, але вона сухоцвіт, тому як шишка я називаю їх. От, і я настільки кинулась прочитати про неї, а це, каже, це родина амарантових. І в Китаї роблять з нього квітковий чай, який дуже корисний. Дуже корисний. І можна навіть подивитися про чай Globe Amaranth. Вона переводиться як тисяча червоних квіток, чи як. Отака дуже корисна. Тобто, якщо хтось може оце вирощувати, подивіться. Це дуже корисно. Ну, не знаю, в нас часто кидаються в крайності. Пам'ятаєте, був чай, чаї різні є, були дуже популярні ягоди годжі, а оказується, це як українська дереза, такі зарослі. І так і гомфрено, коли кинулась, то це амарант. Але я знала, що є амарант Валентина, такий червоний він. Він і в Україні вирощують його багато людей, як для чаю навіть, і для насіння корисне, і навіть для корів, як сілос, тому що це така висока рослина амарант. Ну, а тут тобі чай із гомфрени. Ну, зацікавило, подивіться. Це треба, як кажуть, зусилля витрачати. У мене таких зусиль немає, буду вирощувати як квіточку, але можна себе побавити, якщо є, щоб чай з гомфрени. Не тільки букет, а й чай. Бувайте здорові, оце така цікава.